Автаркія – це досконалий стан у житті, коли я не потребую ніякої допомоги чи підтримки. Тобто, коли хтось до мене підходить і каже, я хочу дати тобі $100, а ти кажеш, навіщо? Це, звісно, здорово, приємно, дякую, так, подарунки ми приймаємо, але в мене все гаразд, в мене все є. Ось це автаркія. Коли ми не потребуємо ніякої підтримки. Не так, що попросіть мене 3 рази, я погоджусь, візьму і буду безмежно вдячний і радий, що ви запропонували 3 рази, що я зміг взяти. Ні. А так, що тобі пропонують, і ти дивуєшся, хочемо тобі машину подаруємо, а навіщо? Мені не треба. Як Ісус сказав, слухай, хіба ти не знаєш, що я можу зараз попросити в батька, він прийшла мені 12 легіонів ангелів, більше, ніж 12 легіонів ангелів, які розширяють все звідси аж до Північного полюсу. Але як станеться Божа воля, що так має статися, якщо я таке зроблю? У мене все є, мені нічого не треба. Оце те, що тут написано. Автаркія, я задоволений. У мене немає потреб. Я не потребую більше нічого. О, привіт, Ярик, раді бачити, як ти виглядаєш. Оце автаркія. І щоб вона була, вона стається від взаємин з Богом, від довіри Богові, від покладання на Бога, як ми сьогодні в проповіді це чули. Покладаючись на Бога, я проростаю на Його забезпечення, пускаю корені, як в першому псалмі, так? Як мені Лена подарувала на день народження таку картину, з деревом при потоці вод, висить в мене біля ліжка. Я її щодня бачу. А дерево, що посаджене при потоках вод, так? Воно тут в першому псалмі і отут, де ми читали в Єзекіїлі. Людина, що покладається на Господа, вона виростає на Божому забезпеченні. Це процес, який триває багато років. Дерево росте багато років, десятиліттями, пускає коріння. І чим глибше те коріння, знаєте, якщо ви садите дерево, то в перший рік воно саме вразливе. Якщо ви правильно посадите і догляньте, воно почне пускати коріння, але через на другий рік вже набагато безпечніше, а на третій чи четвертий майже все гаразд. Але через 10 років в нього буде стовбур, що його ніхто не зламає. Вона абсолютно безпечна. Бо на перший, другий, третій рік можна прийти і ще його тако взяти і обломити просто. У мене тут пару дерев поламали, я знаю добре. Перший же рік. Прийшли, раз і відломили вершечок, і все. Або посадив такий саджанець, то йшов, просто смикнув і викинув. Ну, якщо ти посадиш дерево з товстим стовбуром, ну, з товстим стовбуром не пересадиш. Так, можна посадити там 3-4-річний саджанець, ну, його теж можна зламати, викорчувати неважко. Ну, через 10 років воно пустить коріння таке, ніхто його трактором не видереш. Не видереш трактором. Я отут посадив пару павловні, її називають дерево-шахта або дерево-свердловина. Воно пускає корінь вниз 20 метрів просто вертикально. Не боїться пожеж, не боїться повінів, ураганів. Його можна обламати під корінь, воно на наступний рік все рівно проросте. Чого? Бо корінь глибочезний. То оця от автаркія так стається. Людина виростає на Божому забезпеченні, покладаючись на Бога. І проростає, і істота проростає коріннями туди, в це забезпечення. Дерево при потоках вод. Це на березі росте верба, і вона тяне, як насос, цю воду з річки, біля якої вона, чи водойми, біля якої вона росте. Але треба виростити той корінь, ту помпу треба туди виростити, простягнути.
Це займе роки. Я їздив на Черкащину. Так. На Чернігівщину. На Чернігівщину. Там моя дружина родом звідти, мій корінь. Я бачив там верби. 4 людських обхвати. 4 дорослих дядьків мають їх взяти, стати довкола стовбура, щоб похопити. Вона тягне тої води, напевно, цистернами просто із ґрунту. Туди, це дерево не вирвеш, не викорчиш, не зламаєш. Це, воно не потребує ніякої підтримки зовні. Воно абсолютно автономне, чого? Бо корені проросли біля тих вод. Великі, глибочезні корені. Дерево часто має корені такі самі, як по формі і розміру, як крона. Яке зверху, таке і знизу. Неймовірно потужна річ. Це вам не бетонна стіна, це куди гірше. Це корі. Це як скеля. Глибокі, надійні. От автарки, задоволення, мати таке задоволення, це стається через покладання на Бога в надії. Тобто день за днем, тиждень за тижнем, рік за роком ми покладаємося на Бога, десятиліття за десятиліття. Ми живемо життя на Божому забезпеченні. В якийсь момент ми пересвідчуємо, що зовнішній світ нас не може забрати нашого задоволення. В нас стан абсолютно автономний. Автаркія – це незалежність, автономність, повна від всього. Не те, що ви себе стримуєте, чи що вам не треба нічого, вам не треба нікого. Немає чого, тому що потреби виповнені Богом на постійній основі, вже давним-давно. Ви не боїтеся, що втратите роботу, ви не боїтеся, що у вас не буде грошей, чи що їх буде забагато, що ви втратите здоров'я. А чи будете вічно молодим? Ви не боїтеся тих речей. Ви не хвилюєтеся про них, ви не турбуєтесь, у вас нема таких потреб. Ці потреби всі закриті, питання отримали відповідь, вони всі задоволені. У вас все гаразд у житті. Це автарки. Це стається від розвитку, від благочестя. Благочестя – це Євсевія. Євсевію. Це добрий, а севію – це поклоніння, взаємини з Богом. Від добрих взаємин з Богом приходить оця автаркія, це задоволення, досконалий стан в житті, коли ми незалежні від цього. Незалежно від того, що відбувається, ми задоволені, в нас все добре. Бо дерево проростило коріння глибоко до потоку води. Зверху може посуха, коріння смокче, як вчора і позавчора, так і завтра і післязавтра. Не вирвеш його, не зашкодиш йому ніяк. Так Шадрах, Мешак і Авднего казали до Навуходоносора, так? Казали, знаєш, царю, ти собі погрожуй, нас то мало хвилює. Твої погрози ти собі в задню кишеню поклади. Бог може нас врятувати і навіть з печі, так? І з тої печі, і з твоєї руки може врятувати. І якщо врятує, будемо дякувати Богу. Може, він і не врятує, і це нас теж не дуже обходить і не хвилює. Чого вони так казали? Та бо вони йшли на небеса, вони знали, як ті хлопці в Ефіопії, які хотіли стратити, вони танцювати і радіти почали. Так що їх навіть не стратили. Тому що вони зустрінуться з Богом. Помремо, то супер, це взагалі найкраще. Так? А якщо не помремо, будемо жити, так?
Тому, значить, Бог нас врятує, будемо жити, ти будеш мати свідчення, у нас буде свідчення, все буде гаразд. Так що давайте розвивайте свої події далі. Ярика є свідчення. Давайте прочитаємо Ярику свідчення. Було боляче Ярику, так? І в той момент Бог давав йому людей, які його підтримували, і він проходив цей момент болю відчаю з легкістю. Він каже, я вдячний Богові за тих людей, а також були моменти, коли не було що їсти, бо благословляв мене через людей, від яких я не очікував підтримки. Угу. Так. Так, це гарне свідчення. Бог завжди має для нас забезпечення, як завжди. Завжди. Не тільки для нас, а для всієї планети. І не тільки для людей, але й для нижчих форм життя він має забезпечення. Він горобців пильнує, годує горобців. Я годую попуха, він годує горобців. У мене 4 попуги, а в нього 1 мільярд горобців по планеті літає. Він їх годує. Кожен день треба припильнувати, щоб кожне знайшло зерно. Знайшло чим поживитись, переважно зерно йде. І напитися. А він ще лікує їх, так? Доглядає їх, щоб все було гаразд. Ну, подібно до того, як ми. У мене їх 4 штуки, а в нього 1 мільярд. Горобців на планеті живе 1 мільярд. Сама велика популяція. Птахів це горобці. Він каже, жоден з них не прогавлений, не прогавив Бог ні одного горобця. Що вже говорити про людей. Ви набагато вартніші за горобців.